На війну Іван Бабек пішов добровольцем Червоної армії, коли йому було лише 18. Пам'ятає кожен біг, як сьогодні. На війні з першого до останнього дня, все 1418 днів і ночей. Почав війну з оборони Києва, яка длилась 72 суток. Закінчив війну розгромом курлянської групіровки 13 мая 45-го року. Найважче, каже, було йти у першу атаку, а також втрачати своїх солдатів. Про воїнів УПА Іван Іванович тоді ще не чув. Утім, сьогодні впевнений, причин для взаємної неприязні немає. Вони ж теж освободителі, як я освободитель. Звісно, раз він Україну освобождає, вони є освободителі. Я думаю, що давно треба було вже помиритися. Я так думаю. Що таке боротьба за рідну землю, Зіновій Комарницький знає з 44-го року, коли став до лав повстанської армії. Переконаний, що без українського ополчення не було б заповітної перемоги. Україна дала стільки сил на розгром нацистської Німеччини, як практично ні одна із союзних республік. Українська земля, як тіло, сприйняла страшний удар 3-мільйонної армії Вермахту. Сьогодні і колишні солдати радянської армії, і воїни УПА приймають спільні вітання від вдячних нащадків. Разом згадують своїх загиблих у боях побратимів. А їхній подвиг надихає нинішнє покоління у визволенні сходу України від окупантів. Ми віддаємо данину глибокої поваги і шани всім, хто на фронті і в тилу героїчно та самовіддано боровся проти нацистської чуми. Хто пережив трагічні часи відступів, відчай, неволі, хто здійснив великі бойові і трудові подвиги. Сьогодні хлопці молоді потребують вашого сивочолого досвіду. Досвіду ветеранів вітчизняної війни, досвіду ветеранів української повстанської армії, для того, щоб вони мали віру і дійсно впевненість, бо тільки віра в перемогу в великій вітчизняній війні дала можливість нам перемогти фашизм. Через 70 років після здобуття перемоги над нацизмом українці знову змушені зі зброєю боронити рідну землю на сході країни. Сьогодні військовослужбовці Хмельницького гарнізону на рівні з військовослужбовцями інших частин Збройних сил України, Національної гвардії та добровольчих батальйонів стійко та мужньо боронять суверенітет та територіальну цілісність України на територіях Донецької та Луганської областей. Продовжують чесно і самовіддано виконувати свої обов'язки щодо захисту вітчизни, показують приклади героїзму та мужності. Спецпризначенець щиро вірить, як і 70 років тому, в Україні обов'язково запанує мир. Заради майбутнього гнали ворога тоді, виженуть і зараз.